Випробування вогнем. Перевірити вправність рятувальників та персоналу імітованою надзвичайною ситуацією. На нафтобазі у Львові надзвичайники провели масштабні навчання. Як рятували небезпечний об'єкт, знають мої колеги. Близько десятка одиниць рятувальної техніки та півсотні надзвичайників. Це виклик підвищеної складності. Ось так показово у Львові тривають навчання пожежників на нафтобазі. Під час навчань рятувальники імітували пожежу. Головне завдання – перевірити злагодженість дій рятувальних підрозділів. Першими на тривогу реагують фахівці нафтобази та рятувальники пожежної частини. Вони тут чергують цілодобово, хутко переодягаються у захисне вбрання та здійснюють першочергові заходи. Далі з підмогою один за одною приїжджають пожежні машини з різних кінців Львова. За лічені хвилини тут з'являються 14 машин та майже 60 рятувальників. Вони ще не знають, що це навчання. Цистерну свою встановлюєш на водоймище, прокладаєш попереднє розвертання до гребінки АППГ ДПРЧ-3, готуєш лінії по подачі. Хлопці дістають пожежні рукави та насоси, переодягаються у безпечніший одяг і до бою. Вогнеборці розійшлися по території та із усією серйозністю підходять до завдання. Організували такі навчання, аби перевірити, чи зможуть у разі потреби рятувальники спрацювати оперативно та злагоджено. Для самого об'єкту ця сама відна і самі навчання вони були раптовими. Вони про то попереджені не були. Підрозділи і самого об'єкту, і підрозділи наші пожежно-рятувальні прибули оперативно. Наголошую, вони прибували раптово. В час, коли місто завантажене, автомобільні дороги завантажені, вони прибували зі всіх кінців міста Львова. Тобто, відповідно до розроблених планів реагування і безпосередньо на зазначений об'єкт. Нафтобаза регулярно дає можливість тренуватися рятувальникам, адже об'єктів з такою особливою інфраструктурою в місті не так вже й багато. А з кожним роком компанія «Окко» розвиває та удосконалює інфраструктуру нафтобази у Львові. Було інвестовано в пожводоймище. Наші всі резервуари обладнані піногенераторами, якими в разі загорання не дають змоги розповсюджуватися вогню. На нафтобазі проведено обвалування по європейських стандартах, обваловка бетонна, яка на сьогоднішній день є. На нафтобазі модернізована система зливу, система наливу нафтопродуктів, є рекуперація парів. Загалом тільки за останні два роки у інфраструктуру та безпеку нафтобази інвестиції «Окко» вклали 20 мільйонів гривень.